Шановні депутати, вам розданий на голосування порядок денний. Ставте на голосування за основу чи не можна за основу допомогти? Буду які закони? За основу. Ставте на голосування за основу. Дана земельна ділянка підв'язується під один той самий об'єкт, який вже отримав земельну ділянку. І наповнення бюджету тоді, ну, вже, якщо брати наповнення бюджету, тоді хай ми зі на аукціоні, за аукціоном ми будемо виховувати дану земельну ділянку. Тому земельна ділянка. Дивіться, не всі земельні ділянки можуть бути на аукціон. Ми після того, як включимо до даного порядку денного, це питання буде розглядатися. Саме тому ми повинні збираємося тут, щоб розглянути, визначити, і щоб депутатський корпус знав всі за і проти, і після того приймати рішення. А якщо депутатський корпус не знає і не має інформації, то я не можу приймати рішення. Після земельна комісія? Це після земельна комісія. Земельна комісія, до речі, може дуже багато приймати, не приймати, вона не все цінний характер, а в нас є такі тільки всіх доручень і так далі. Головне депутатський корпус, щоб приймав рішення. А вже як приймали рішення, так чи ні, тоді ми вже можемо офіційно людям казати, що ваше рішення не пройшло, ваше рішення пройшло. От і все. Тому я ставлю на голосування включити до порядку денного, а потім під час розгляду порядку денного вже виступити. Я вам особисто не дам слово, ви можете аргументувати свою позицію. Дякую. Ставлю на голосування. Ви, якщо буде питання до 9-ї школи,
Задовольняю питання, а що про дітей постанову? Зараз я вас розкажу, давайте ми завершимо інформацію. Значить, порядок денний у нас прийнятий. Зараз у нас є 30 хвилин на обговорення. Я перший беру слово і хочу сказати якраз. Сьогодні ми збираємося більше з ректорату університету. Я би дуже просив до якихось рішень і до кінцевих наших погоджувальних компаній, які ведуться практично кожного дня. Я би просив, щоб вони лунали якось там застереження та далі. Після нашої зустрічі з ректоратом я зобов'язуюся перед вами розвідувати, що і як ми вирішили, як питання рухається, і після того ми вже будемо далі, які наші дії. А до того, поки ми ще не узгодили всі наші позиції, я дуже просив, щоб ми на цю тему не спекулювали ці там. Це перше. Друге, я би дуже хотів подякувати сьогодні. Ви знаєте, що наші діти, сироти, воїни АТО, з неблагополучних сімей, ми добилися і міська рада разом з Латвійською республікою добилися того, щоб діти поїхали на відпочинок і на спеціальні табори реабілітаційні до Республіки Латвії. І я дуже вдячний таким депутатам, як Оленич, який взяв під опіку декілька людей, декілька цей, такий депутат, як Шагала, який все-таки не боїться витратити свої кошти і взяв під опіку також дітей, що таких депутатів як Пушкін і фракція народного контролю. І прошу долучитися, бо я знаю, що дехто, може, депутатів нічого не знає, але ще є діточки, які їдуть, ви можете собі взяти під опіку. Це не то, щоб вони могли, бо ми з них беремо за приїзд, а я би хотів, щоб ті діти зовсім нічого не робили. Якщо це можливо, що хто хоче, я до вас всіх звертаюся, ви до Гані Тарасівні, і додам проєкт, я думаю, що це дуже важливий, дуже цікавий проєкт, і діти будуть знати, що ними опікуються, що з них переживають, і ті поїздки, і так далі. Тому я вам це хочу сказати і подякувати, але вже депутат Олегович Кушин і Шагалі вже подякую, тому що ну, насправді вони проявили свою громадянську позицію надзвичайно високо. Я ціную їхній вклад. І ще би хотів сказати одну таку річ, що почалася передвиборна кампанія, і я би дуже хотів, щоб ця передвиборна кампанія вона пройшла чесно, достойно, і найголовніше, щоб з кожного з того був душі. Тому надаю слово нашому отцю, капелану, для спільної молитви, щоб ми самі традиції і всі наші діями починали завжди і з Богом в душі, а не з лукавим в серці. Слава Христу! Я ще, правда, не знаю, чи станом на сьогоднішній ранок Окружний суд Києва не скасувавши нашу конституцію, але в кожному разі ми це святкуємо. Знаєте, бо, ну, до речі, таке питання до кожного в залі. А хто прочитав хоч раз конституцію? Руки піднялися. Так. От. Це напевно, добрий відсоток. Але в кожному разі, знаєте, це можливо прочитати. Але, знаєте, тобто, українська конституція, мало того, що це одна з перших конституцій, якщо згадувати про Пилипа Орлика, навіть сучасна українська конституція одна з найкращих в Європі. Але дуже часто якісь люди забувають, що конституція працює не тоді, коли вона добра, а коли громадяни країни усвідомлюють свої обов'язки. І ось, власне, тому День Конституції ми найперше повинні згадати не тільки про права, гарантовані нею, але найперше згадавши про свій обов'язок як громадян. Ми з вами переживаємо справді важкий час, дуже важкий час. Скоріше всього, наступні удари Росії, вони будуть зроблені по інституції. Тобто, знову ж таки, зараз будуть битися, буде намагатися компрометувати будь-яку державну інституцію, чи інститут президента, чи інші моменти. І тому все ж таки важливо пам'ятати, що все починається з довіри і поваги.
Якщо щось не подобається, то спочатку виконується, а потім оскаржується, а не просто не приймається, бо мені не подобається. І тому, знову ж таки, ми зараз маємо дуже, дуже важкий час. Можливо, невдовзі нам доведеться знову скликати штаб, ну, або якусь координаційну раду по громадській обороні. Я би дуже хотів, щоб на найближчому виконкомі все ж таки була прийнята якась програма підготовки цивільного захисту і інших моментів. Знаєте, краще я буду шизофреніком і через рік скажу, як я боявся даремно, ніж коли буде треба, а ніхто буде не готовий. Це такий важливий момент. Але все ж таки, що я хотів би сказати, все починається все ж таки з поваги до Конституції. Все починається з поваги до цієї держави і її установ і довіри один до одного. Просто довіри один до одного. Довіра ніколи не зрадить. І вас, нехай Бог вас благословить на добрі, плідні рішення на розбудову цієї держави. А ваші рішення, нехай будуть рішеннями відповідальних громадян. Ця сила. Слава Богу. Жіночка шпортається і падає, і клане все на своєму.